Інтернет-магазин Florium пропонує до вашої уваги гібрид огірка Amour, виробник Bayo, Голландія. Ультраранній самозапильний гібрид огірка. Технічна стиглість плодів настає на 40-44 день після появи сходів. Плоди однорідні, циліндричні, темно-зелені, з тоненькою шкіркою. Підходить для реалізації в свіжому вигляді, для переробки і консервування. Гібрид рекомендується для вирощення в відкритому ґрунті, парниках і під плівковим укриттям. Стійкий до захворювань. Насіння оброблене фунгіцидом та повністю підготовлені виробником до висіву і не вимагають додаткової обробки.